Традиційно кожного вересня Львів, крім пахощів кави, наповнюється ароматами щойно виданих книжок. Наймасштабніша в Україні книжкова ярмарка цьогоріч презентувала читачам більше 5000 назв нових книг. Більше 300 авторів з різних країн, 700 учасників та майже 160 видавців. Відвідувачам форуму традиційно нелегко було визначитись з відвіданими численних літературних читань, зустрічі з письменниками та автограф-сесіями. Один із зіркових гостей форуму – фізик-теоретик за освітою Пауло Джордано з Італії. I'm very glad and surprised that so many people are interested in books on Saturday morning. У 25-річному віці він став автором літературного бестселера, який сьогодні вже перекладений понад 30 мовами. Роман «Самотність простих чисел» про кохання двох самотніх людей, котрі, як згадані прості числа, можуть бути близнюками, але не можуть ставати поруч. І кожен з героїв пережив у дитинстві свою травму – хлопець психологічно, дівчина – фізично. І ці прикрі події багато в чому визначають їхнє подальше життя. На мою думку, дитинство кожної людини не можна назвати абсолютно щасливим. Кожен у дитинстві переживає певну біль. Різниця в тому, чи в дорослому віці ви тримаєте це в пам'яті, чи втрачаєте зв'язок з цим дитячим болем. Нове видання «Сріблясте й чорне» Пауло Джордано про сутичку двох поглядів на життя – раціонального та ірраціонального. Ця книга якраз про такі стосунки між дуже раціональним, чорним складом розуму оповідача та складом розуму його дружини, яка є сріблястим з погляду фізики, бо срібло є один із матеріалів, які найкраще проводять електричний струм. Яскраво та якісно переклав книги Пауло Джордано Андрій Маслюх. Цікавий факт – російський аналог роману «Самотність простих чисел» на 40 сторінок коротший за український аналог. Ще одна всесвітня знаменитість, котра відвідувала форум – епатажний французький прозаїк Фредерік Бекбедер, автор популярних романів «99 франків» та «Кохання живе 3 роки». Окрім всього іншого, він відомий як уїдливий літературний критик, а добрим його робить музика. І у Львові Бекбедер виступив ще й у якості діджея. Коли я пишу критику, то я пишу про неприємні мені речі. І я дуже злий. А коли я граю музику, то ставлю музику, яка мені подобається. І тоді я більш добрий. Одна ж із ключових книг у рамках цьогорічного форуму видавців – «Уна і Селінджер», стилізований під документальну оповідь роман про історію кохання американського письменника Селінджера, автора «Ловця у житті» та Уни О'Ніл, майбутньої дружини Чарлі Чаплін. Ця книжка «Уна і Селінджер» про те, як молоді люди кохають одне одного і зненацька війна втручається в їхнє кохання. Працюючи над цим матеріалом, я зрозумів, що, може, ця війна і не пішла зовсім, тому що те, що ми переживаємо зараз, дуже нагадує події 39-40-х років. Відома українська письменниця Оксана Забужко презентувала на форумі нову збірку публіцистики «І знову я влізаю в танк». Письменниця наголошує, що війни 21-го сторіччя – це не бомбардування міст, а бомбардування мізків. Ідея, як можуть умирати, скажімо, міста і регіони без будь-якого бомбардування, поїдьте в Маріуполь і ви побачите це умираюче місто, умираюче під пресом суто інформаційного терору. Тому що 2 роки місто живе в режимі статут, не статут. Як можна, скільки можна так жити? Зрозуміло, люди не їжджають. Зрозуміло, ніхто не життя не триває, життя обривається. Уже без цього самого винищення живої сили противника атомною чи якою-небудь там іще бомбою, а індукцією на противника тої картини світу, після інсталяції якої противник знищить себе сам. Письменниця ставила собі за мету озброїти читачів своїх есеїв розумінням того, в яку епоху ми живемо і що таке війна 21-го століття.
Ще одну очікувану новинку було представлено в літературній кав'ярні міжнародної корпорації «Meridian Черновиць». Традиційно заповненою під час читань відомого українського поета та прозаїка Сергія Жадана була заповнена їхня локація. Свою нову збірку поезії «Тамплієри» він представляє так. «Тамплієри» – 39 віршів про війну, яку ніхто не оголошував, про біль, із яким ніхто не може впоратись, про любов, від якої ніхто не може відмовитись, та надію, на якій усе тримається. Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід. Військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. Ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою. Але це тільки дуже і дуже невеличка частина тих вражень, які ми привезли з цьогорічного форуму видавців. І в наступних програмах не пропустіть наш спеціальний проект «Персони форуму», в якому з перших вуст дізнаєтесь, про що розповідали шанувальникам своєї літературної творчості відомі закордонні та вітчизняні автори. Цього декілька місяців наше місто носить нову назву. Тепер усі ми звемося кропивничанами. Хто такий Кропивницький? Таке питання нерідко виникає з підслуханого чи в маршрутках на вулицях нашого міста, або й просто в розмовах із знайомими. Що ж знають про цю постать жителі нашого міста? Таке дослідження провела наша книжкова програма, адже Кропивницький являється представником літературного пантеону України. Ми йдемо до дитячої бібліотеки, де хочемо розпитати маленьких читачів, що знають вони про Марка Кропивницького. Як ти вважаєш, хто зображений на цьому портреті? Я не знаю. Як ти думаєш? Ми в школі ще цього не вчили. Чи знаєш ти, хто зображений на цьому портреті? Не знаю, навіть можу. Як ти вважаєш, ким є? Генералом. А чому саме генералом? По формі. Чи знаєш ти, хто зображений на цьому портреті? Ні. А як ти думаєш, хто це? Думаю, що це Порошенко. Хто такий Порошенко? Він завжди приходить на парад вообще. Чи знаєш ти, хто зображений на цьому портреті? Здається, так, знаю. Це, мабуть, Кропивницький. Як ти вважаєш, яка професія є в цієї людини? Я точно не пам'ятаю, яка в нього професія. Що на протипаху малечі можуть сказати студенти? Як називається наше місто? Кропивницький. А хто такий Кропивницький? Один з театралів. А що саме він таке зробив в становленні нашого українського театру? Точно вам не скажу. Ну, так, театр імені Кропивницького є. Він заснував театр Корифеїв, здається. Як називається наше місто? Кропивницький. А хто такий Марко Кропивницький? Письменник? Ні, ні. Ну, йому дати ще там пам'ятник со стулом з гірськвоком. Дякую. Дякую. Як називається наше місто? Наше місто називається Кропивницький. А хто такий Марко Кропивницький? Відомий український діяч, науковець, письменник. От, так. А що саме він зробив для встановлення нашого українського театру? Саме він зробив, тобто відкрив театр Корифеїв. В кінці 19 століття Україна мандрувала багато театральних труп. Професійними вони не були. Артисти йшли в дахи з інших професій – приказчики, солдати, перукарі. Часто-густо вони були неграмотними. У репертуарі були п'єси невисокого гатунку, українською мовою було лише декілька. Кропивницький зібрав блискучу трупу талановитих акторів та підживлював її учнями зі своєї театральної школи, куди приймав тільки людей інтелігентних. Він був прекрасним режисером. Про режисерський його талант говорить хоча б перша вистава, яку побачили глядачі у Єлизаветграді. Власне, це була вистава «Наталка Полтавка», і після перегляду цієї п'єси преса Єлизаветграда, Єлизаветградський вісник, прокоментував гру акторів таким чином. Художником тут був ансамбль.
Афішу повністю складали українські п'єси, і чи не більшість із них належала перу самого Марка Кропивницького. Він і сам був чудовим актором. Усі, хто бачив Кропивницького, розповідали про його богатирський зріст. Насправді ж був трохи вищим за середній. Настав час, коли Марко Лукич вирішив побудувати стаціонарний театр. Заохочує до цієї справи Михайла Старицького. Михайло Старицький продає своє помістя, свій, так би мовити, свій власний маєток. І врешті всі кошти, які він виручив за продаж цього маєтку, він віддасть на справу, тобто на театральну справу. Кропивницький мав неабиякий організаторський талант, адже зміг знайти кошти на будівництво цього театру, взяти відповідальність за долю своїх акторів. Марко Кропивницький нібито на цьому заробляв гроші. Це нормально. Давайте з позиції цього часу, це нормально. І не кожна людина того часу могла піти на такі ризики, створити театр. Його називають батьком українського театру. Він справді міг би сказати вслід за французьким королем. Український театр – це я. Поява театру, воно фактично засвідчує появу самодостатньої нації, самодостатньої культури. Українці за умов бездержавності зуміли національну визначеність. Актор, співак, педагог, режисер, композитор, антрепренер – це все Кропивницький. Тож погодьтеся, цю постать потрібно знати не лише тому, що ми кропивничани, а й тому, що це наша історія та культура.